Свинина йде, але в ту круг. Це кмін. Кмін. Не тмін, а кмін. Міг би таке робити. Як тільки підтопнути, то що буде? Добре буде. Не, давай. Так, Василь? Але. А що? Ну, да. Треба передати когось. Мені треба кричати і розкричити. Знаєш,
щоб не поламалося по краях. Що коптити буде. Американська. Ковбаса ілінацька. Оце файна ковбаска. Так, це точно вже не пам'ятаю. Тримайте. Вуйко тримайте. Вуйко тримає. Зараз розправимо і зараз. Міряйте чи добре все. А так ще цю сирійку сюди. Ровно. Піку Юрку. Добре, але міряємо палицю. Перший раз тримай добре. Я добре тримаю. У вас як там? В мене добре. Ну і тут буде грати. Пускай. Легонько кладіть. Але чуть туди посунь. Ну, зараз донесемо ще ковбасок. Візьми його. Так. Тут ще одну можна дати. Так. Діти не дивишся. Тут ні. Я взяв ти збіжиш, кубаса. Коробка. Ясно, спогиде. Верх бере, а з-під ще. Все нормально, все нормально. Все нормально, все під контролем. Так, давайте ще один. Включайте, хлопці. Та ні, То що?